Із будинку, в який вночі під час нападу на Хмельниччину російських безпілотників влучив уламок збитого ППО «Шахеда», виносять погорілі речі. Вигоріло повністю порядком 80 квадратних метрів жилої площі. Там і зимове, як то кажуть, наша вся одіж, і диван, і м'яка частина, і побутова техніка, одіяло, щоб було, два комп'ютера. Ну, все, що там, що в нас було, вигоріло повністю. Абсолютно нема нічого. Його дружина Тетяна розповідає, вона та дві її доньки під час нічної повітряної тривоги не спали. Звісно, чули, бо цілу ніч тут, а й чули, як збивали їх, і це, і дуже сильний вже вибух, коли осколки почали вже тут полетіти. Кілька було, я їх не рахувала, бо тільки почули, що там ідуть оце, що збивають, то зразу поняли, що десь буде хлопок, що буде сильний вибух. Господарі ночували в хаті за 4 метри від гостьового будинку, який зайнявся. Тут вони ночують час від часу, каже донька власників будинку Ольга. Слава Богу, сьогодні ніхто там не ночував, але як нас приїжджають наші родичі, то нас тіснувато в хаті, то ми там проживаємо. Ми сиділи всі в коридорі, тому що звучала тривога, і ми чули над головою звук дрона. А потім стався сильний вибух такий, і через пару хвилин ми почули стук в двері, прибіг сусід, сказав, що ви горите. Ми вискочили, я побачила зразу дим, почала зразу телефонувати пожарку. Господар Анатолій каже, в той час був на нічній зміні на роботі та прибіг швидше від пожежників. Мені 6 кілометрів до хати, я встиг подзвонити підміну, щоб мене підмінив, тому що я мочені. Я приїхав, а пожарки ще не було, я ще в 15 хвилин тут чекала міліція, приїхали, залили. Із його слів, у садибу на світанку навідувалися і представники органів місцевого самоврядування, які обіцяли допомогу комунальних служб. По мірі можливості, що вони можуть, то та й обіцяли. Хочеться якогось, як то казав, той спокою, щоб більш такого не було. Тетяна каже, від ранку їм допомагають сусіди і друзі, намагаються впоратися якнайшвидше та забути про цей випадок. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.